На календарі 30 жовтня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 30 хвилин, захід о 16 годині 42 хвилини. Місяць у Близнюках, йде 19-та місячна доба. За народним календарем 30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар звіщати про лиха. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На Осії колесо з вістю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, а сани на світ витягували. Погоду у цей день передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. А ось якою буде погода 30 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 30 жовтня 2015 року, у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 775 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 36%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 4, а в день – плюс 5, плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах від 0 до плюс 4, а в день плюс 9, плюс 10. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні ви будете отримувати справжнє задоволення від виконання повсякденних завдань. У цей день вашої енергії злишком вистачить і на сім'ю, і на роботу. А тому ніяких конфліктів і сварок сьогодні не очікуйте. Усі офіційно і законно оформлені угоди принесуть вам чималий прибуток. Тельці. У цей день власний дім стане для вас надійним і бажаним притулком. Саме в домашніх стінах ви будете почувати себе як ніколи затишно і комфортно. Зараз вдалий період для того, щоб приділити час спілкуванню з батьками та дітьми, радувати близьких людей приємними вчинками і несподіваними сюрпризами. Близнюки. Сьогодні ви схильні до ризикованих експериментів, спонтанних вчинків і рішень. Якщо в сімейних та особистих справах такий підхід зможе себе виправдати, то в професійному плані вам все ж краще дотримуватися традиційних правил. Раки. Сьогодні раки цілком зможуть дозволити собі довгоочікуване придбання. Навіть якщо ви трохи обмежені в фінансах, в цей день вам із задоволенням позичать друзі відсутню суму. Проте тверезо оцінюйте свої можливості і не займайте грошей, якщо не впевнені в їх своєчасній віддачі. Леви. Левам сьогодні доведеться повністю переглянути свої звичні методи роботи, включаючи манеру мови, гардеробу і здатність вести розмови по телефону. Можливо, вам щось доведеться змінити, щоб домогтися більшого кар'єрного успіху. Зірки попереджають про ймовірність виникнення затяжних конфліктів. Діви. Сьогодні діви отримають шанс зміцнити і поліпшити взаєморозуміння з близькими. Любов, підтримка і повага членів вашої родини допоможуть вам з честю долати навіть найскладніші ситуації. Сьогодні ви можете відчути несподівану підтримку від невідомої особи. Терези. Терези в цей день можуть сміливо вирушати в романтичні поїздки. Подорож на невеликій відстані піднесе вам чимало нових емоцій і, можливо, доленосну зустріч. А от від тривалих і далеких подорожей сьогодні краще утриматись. Скорпіони. Сьогодні ви розумієте, що незважаючи на всі ваші зусилля і активну діяльність, зміни на краще в житті настануть ще не скоро. Не варто витрачати багато фінансових коштів на втілення своїх планів. Сьогодні ці гроші підуть на марні справи. Зірки радять витратити частину коштів і часу на спілкування з рідними та друзями. Стрільці. Стрільці в цей день будуть прекрасно почувати себе в будь-якому місці і в будь-якому суспільстві. Де ви не знаходилися, вам крізь будуть раді. Ранок сьогоднішнього дня ідеально підходить для задушевних розмов з дітьми, а другу половину дня краще приділити вашому партнерові. Козероги. Козероги сьогодні можуть бути приємно здивовані простотою і легкістю в спілкуванні з оточуючими людьми. Навіть ті люди, до яких ви не наважувались підійти, зацікавляться вами як співрозмовником, заявивши схожі з вами інтереси або погляди. Плідним буде і спілкування з закордонними родичами, знайомими та друзями. Водолії. Для того, щоб домогтися успіху в здійсненні своїх планів, водоліям сьогодні доведеться вкласти власні фінанси. Втім, можете не переживати, вкладена сума рано чи пізно повернеться до вас хорошими перспективами і можливостями. У домашньому колі можливе легке непорозуміння між членами сім'ї. Риби. У цей день ви зможете від душі насолодитися життям в усіх його проявах. Зірки обіцяють, що удача буде супроводжувати вас як в особистих, так і в професійних справах, а відпочинок у великій дружній компанії зарядить вас позитивом на місяць вперед.
Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня на все добре!